Вечір добрий. Програма про парламент у ефірі парламентського телеканалу «Рада». У нас уже є перший гість, народний депутат України позафракційний Сергій Шахов. Пане Сергію, рада вітати вас. Вітаю. У нашому ефірі. Починаємо. Отже, уряд Гончарука сьогодні презентував в парламенті свою програму на наступні 5 років. 78 цілей. Трохи нетиповий для української політики документ, написаний простою мовою і, власне, для людей. Зокрема, мова йде про підвищення стипендій, продовження медичної реформи, гроші за пацієнтом. Головна вимога – фінансуємо людину, а не фінансуємо стіни. Рівень економічної свободи – вільна людина, більш продуктивна. Ну, як вам в цілому? Відповідний документ, його представлення у сесійній залі. Якщо б сказали, як завершити війну, то і мільйон робочих місць можна було б здобути, і 40% ВВП взагалі не проблема. Але більш за все мене турбує – це продаж землі, це продаж стратегічних підприємств, це продаж «Укрзалізниці», продаж енергетичних підприємств, які дають все ж таки прибуток нашій державі. І сьогодні не можна цього робити. Тому наша команда отримувалася від запропонованих ідей. Якщо б їх голосували окремо, немає питань в програмі. Там, наприклад, кажу, збільшення, яким чином сьогодні дівчата будуть народжувати. Демографічна ситуація, яким чином буде у нас покращуватися, яким чином повернутися сьогодні можуть шахтарі в нашу державу. Що шахти розбудовуються? Поки що ні. 1 700 000 людей, які сьогодні виїхали до Польщі і вчать польську мову. Багато проблемних питань, які сьогодні накопичилися взагалі з заробітною платою шахтарів. Минулої середи повинні були винести в програму бюджету 2019 року зміни, але не внесли чомусь. Мільярд гривень шахтарям таки заборговані залишилися. Я можу повірити в цифри, які можу дотронутися, пощупати їх, але я не відчуваю цього, яким чином це може змінюватися. 50 мільярдів доларів – ну, нібито не проблема, хто буде інвестувати в нашу державу. Але у що? Як? Хто буде за це відповідати? З ОВГЗ ці гроші прийдуть? Ну, за ціни папери. Це також велика проблема. В тому, що сьогодні треба реалістично оцінювати ситуацію в державі. Давати робочі місця можна, розвиваючи власний малий та середній бізнес, а не знищуючи його. Робочі місця, 1 мільйон робочих місць, немає обіцяв проблем. Уряд Гончарука. Робочі місця за рахунок розвитку економіки, виведення економіки із тіні, створення сприятливих умов для розвитку економіки, єдині правила гри, щоб великі підприємства не ховалися за малими, підтримка мікропідприємств, уряд наполягає на цьому. Півроку працює вже влада. Скажіть, будь ласка, де деолігархізація, про яку попередники 5 років говорили, що відбудеться деолігархізація в державі, що монополії державні, в які не інвестувалися, тільки виснажувалися, наприклад, вода, електроенергія, газові свердловини, газотранспортна система, по якій я постійно звертався до уряду, звертався тоді до Верховної Ради, щоб прийняли постанови Шахова для того, щоб все ж таки зупинити вакханалію по електроенергії. Ніхто цього не зробив. Зараз я поновив всі законопроекти, поновив всі проекти постанови. Я подивлюся, як монобільшість буде голосувати за аудит газотранспортної системи, за аудит свердловин газових, за шалене збільшення електроенергії, яку було збільшено, зниження, або зробити мораторій на підвищення ціни на газ. Про це ніхто не говорить. Яким чином сьогодні уряд буде зменшувати і знижувати ціни на потреби людей? Чому сьогодні долар зменшив ціну? А продукти харчування або ліки не впали в ціні. А це 18%. Це для кожного пересічного громадянина України відчувається. Це ж не олігархи. Ну, дивіться, бабуся отримує, наприклад, 1200 гривень пенсії. 200 гривень для неї великі кошти? Великі кошти, правильно? Чому сьогодні ми олігархам сплачуємо, кожен українець, за ціною електроенергії, комерційною ціною, за проїзд в транспорті, от сьогодні в Києві в метро, або в тролейбусі, або в трамваї, або наружне освітлення, або в кожній державній установі, в школах, дитячих садочках, з кожної дитини зривають сьогодні останні копійки, тобто з батьків.
Розумієте? Зокрема, ви згадали безпосередньо про демонополізацію. От, власне, серед переліку тих завдань, з якими Володимир Зеленський, президент України, звернувся до уряду, вони є. Він звернувся і до уряду, і звернувся, власне, до Верховної Ради для того, щоб в певні терміни забезпечити їх виконання. І принаймні, все, що відбувається, знаєте, так в терміни воно збігається. А уряд працює на своїй посаді лише місяць. Так що, в принципі, за місяць вони встигли і бюджет подати до Верховної Ради, і презентувати свою програму. Переходимо далі, оскільки Володимир Арешонков долучився до нашого ефіру. Вечір добрий, народний депутат України, позафракційний. Отже, ми обговорюємо сьогоднішню урядову програму, яка була презентована у Верховній Раді. Ваше враження, що вам сподобалося в ній, що ні? Ну, ви розумієте, ми під враженням таким, знаєте, досі під враженням, оскільки буквально ми вийшли, тільки, щойно була підтримана Верховною Радою. Тільки практичної зали. Я вам хочу сказати, що я очікував, ну, відверто скажу, більш сильного, скажімо, виступу прем'єр-міністра з більш глибокою, можливо, детальною, скажімо, програмою. Зрозуміло, не по всім напрямкам, але якщо було озвучено з самого початку, що соціальна політика, соціальний блок є пріоритетним, то я хотів почути, що саме, по яким категоріям громадян, по яким напрямкам, в тому плані, чого не вдавалось попереднім урядам. Ну, на жаль, цього не відбулося. Така загальна, знаєте, програма, що ми покращимо, ми обов'язково зрушимо з місця ті питання, які не вирішувались. Тому я не дуже задоволений, скажімо, тим, що ми почули, але... Але уряд говорить про те, що підняти, скажімо так, доходи населення, да, подолати бідність за рахунок розвитку економіки, амбітні плани 40% на наступні 5 років. І кожен відсоток від ВВП, від розвитку економіки, спрямовувати на подолання бідності. Ну, знаєте, 5% наступний рік і по 7 кожного року. І маємо 40%, як говорить прем'єр, на виході через 3-4 роки. Безперечно, амбітний план, ми можемо тільки вітати це і будемо максимально всі допомагати і сприяти, тому що в залі не було тих, хто, скажімо, категорично заперечував те, що говорив прем'єр-міністр і те, що озвучують. Ні, ми тільки за і збільшення соціальних стандартів, і безробіття, щоб у нас зменшувалося, і робочі місця, і так далі. Але ми хотіли почути, якими шляхами. Скажімо, мене як представника системи освіти дуже цікавило, от що в галузі освіти і науки передбачає уряд. Я почув загальну фразу, скажімо, вдосконалення нової української школи. Що за цим стоїть? Там сьогодні маса питань. Та програма осучаснення освіти, зміни навчальних програм, планів – те, що було розпочато, уряд це продовжить чи ні? Посилення матеріальної бази. Ну, сьогодні... Уряд наголосив на тому, що розбудову, подальшу розбудову реформи, що стосується нової української школи, він продовжує. Скажімо, автономізація університетів і так далі, і так далі. З одного боку, це все правильно, з іншого боку, зменшення кількості, скажімо, місць державного замовлення, зменшення кількості тих, хто претендує на фонд стипендій і так далі. Маса є питань. Я ще раз кажу, що якщо це загальна така картинка, добре, ми її побачили і почули, тепер ми будемо вимагати, щоб була представлена більш детальна картина, більш детальний план. Ще раз кажу, ми готові допомагати уряду і ми це будемо робити. Враження Миколи Величковича, народного депутата, який щойно долучився до нашого ефіру і представляє позицію фракції «Європейська солідарність». Вітаю вас. Доброго дня. А що вам сподобалося все ж таки в урядовій програмі? Пауза. Знаєте, є дуже багато у нас зауважень до цієї програми, починаючи від того, що це є за все хороше, проти всього поганого. Так, якщо коротко. Немає конкретизації. Начебто наші представники виступали з нашим баченням чи з критикою тих інших моментів. Ми предметно говорили, що ми не побачили позиції, які стосуються і нашого руху до інтеграції в європейську спільноту. Ми не побачили питання фінансування школи. Ми не побачили, є там проблеми фінансування дорожньої галузі, про те, що є значні кошти на
будівництво доріг, але є проблеми з розумінням, як буде відбуватися розвиток цієї сфери. Зокрема, я говорю, те, що стосується моєї діяльності. Хоча, незважаючи на що велика сума виділяється на ремонт? Звичайно, що в бюджеті, бюджет, який є з програмою, він є... 24 тисячі кілометрів мається. Бюджет і програма уряду, звичайно, це є... Бюджет – це є і бачення урядом, як рухатися. Тому є дуже багато моментів, на які... Знаєте, можна багато говорити. Тут ще, справді, колега підняв питання у нас, що буде розгляд бюджету в другому читанні, потім і перед остаточним його затвердженням також. Я думаю, що тут дуже багато речей, які для нас є неприйнятними. А стосовно процедурних питань, от, власне, вперше було подано програму саме розвитку економіки держави на подальші 5 років. Раніше уряд вносив на кожен рік, панове? І що це означає? Сьогоднішній імунітет, який отримав уряд Гончарука, він затверджений на рік? Та ні, безперечно, на рік. Тобто кожен рік повинен відповідати. Регламент діє той, який є, і кожного року уряд буде звітувати, і буде або отримувати схвалення, або ми можемо висловити недовіру і так далі. Але те, що програма написана на 5 років, саме на 5 років. Дивіться, це знову ж таки, не критикуючи, там, знаєте, загалом, я не почув, крім цифри 40, да, от 40, і що це ми розкладаємо на роки. Все інше, щоб ми відчули, що це саме на 5 років, тобто такої поступальної, такої інтегративної якоїсь речі, поки що не було. Ще раз кажу, це загальна така програма. Вона так само може виглядати як на рік, так і на 5 років. Тому мені здається, що я погоджуюсь зі своїми колегами, зараз треба буде детально попрацювати, завершуючи підготовку цієї програми. Ну і це безпосередня річ, програма пов'язана із проектом бюджету на наступний рік, оскільки уряд мав би встигнути в строки до 15 вересня подати проект бюджету, але всі говорили власне про те, що очікуємо урядову програму, а потім будемо вже підганяти бюджет під цю програму. От на вашу думку, ми отримали проект бюджету, зараз народні депутати працюють над ним. Сьогодні презентована урядова програма. От наскільки згідно цієї сьогоднішньої презентованої програми цифри у бюджеті можуть змінитися? Взагалі ми можемо наскільки отримати новий проект бюджету? Адже, якщо я не помиляюсь, перше читання – це 18 жовтня відбудеться у Верховній Раді. Цей бюджет сирий. По-друге, цей бюджет від попередників. По-третє, міністр фінансів є Марка Рава, яка залишилася, знову-таки, з попереднього і скликання, і з попереднього уряду. Тому скажу так, що багато цифр, які в цьому бюджеті, треба переробляти. Я не знаю, як встигне сьогодні новий кабінет міністрів, як вони сьогодні долучаться до цієї роботи. Особисто я, як мажоритарник з Луганщини і моя команда, хотіли би побачити, що в цьому бюджеті буде закладено для, наприклад, Луганської області, тому що я не один раз закликав Кабмін Гройсмана приїхати до Луганщини і подивитися, в якому стані сьогодні жахливому є вся інфраструктура. Школи покриті грибком. 8 березня діти зустрічають і батьки в калюжах, наприклад, це Станично-Луганський район Петровка. Ковбані, як могили, коли ми їдемо по дорогам, КАМАЗи пряталися в ковбанях, ніхто цього не чув. Гроші просто розкрадалися мільярдами. Не відновлено електропостачання з Харкова до Северодонецька. Що ми будемо робити з Щастинською ТЕЦ, коли немає вугілля? Чи розблокується сьогодні та блокада, яка є, щоб шахтарі на тій території, там вже вугілля, в Краснодон вуглі або в антрацит вуглі, сьогодні є українське. Чому його не везуть звідти? Чому не дають сьогодні робочі місця і не поновлюється економіка? Цього я не побачив. Яким чином сьогодні спортсменів будуть підтримувати? Наприклад, є така сім'я, я неодноразово про це вже заявляв, є Марія Орехова, яка залишилася без батьків, його виховує бабуся, пенсії не вистачає навіть. Вона привезла медалі золоті, переможець на українських змаганнях, навіть
велосипед не може ніхто подарувати, або там обладнання. А таких дітей море, цих діамантів, які треба збирати, бо вони захищають честь нашої держави. І це безпека нашої держави. Я вас почула, і з'явився представник влади фракції «Слуга народу», народний депутат Дмитро Костюк. Пане Дмитре, радий вітати вас у нашому ефірі. Доброго вечора. Отут звучать запитання у народних депутатів, де брати гроші, як покращити стан економіки. От, власне, сьогодні була презентована урядова програма. Хочу почути вашу позицію. Звісно, вона буде істотно відрізнятися від депутатської. Чи отримали ми там відповіді, як, власне, покращити економіку України і підняти рівень життя українців? Дякую. Ну, чому ж? Я ж теж депутат. Чому буде відрізнятися? Ну, яка позиція? Насправді, тут чого гріха таїти? Ми побачили цілі. Так, програму цілі, скоріше, уряду, чим він планує займатися. Ну, якби кінцеві цілі реформ, а не самі реформи. Самі реформи підготувати за місяць, при тому, що ми розуміємо, для початку треба було зробити, скажімо так, ну, перевірку всього, що є в міністерствах, яка зараз ситуація, зробити діагностику проблеми і потім напрацювати відповідні цілі, до яких йти. І це ми сьогодні побачили. Надалі реформи, план реформ є. Це документи, ну, знаєте, стоси паперів, які сьогодні би ми розглядали, ми б, можливо, через місяць, через другий закінчили розгляд. Тобто є, наприклад, ціль, вона, напевно, найголовніша, це зростання економіки, зростання ВВП на 40% за 5 років. Відповідно, ця ціль була сформована, виходячи з того, що потрібно привести прожитковий мінімум, який зараз є, юридично закріплений, до фактично прожиткового мінімуму. З цього прожиткового мінімуму вже формуються зарплати і пенсії. Ну, за 1200 гривень або 2000 гривень прожити неможливо в Україні. Уряд порахував, що мінімальна кількість грошей, яка має бути на одну людину, це 4 тисячі там, ну, з чимось, скажімо так, гривень. Більше, ніж вдвічі більше. Відповідно, порахували, що на підняття цих всіх соціальних стандартів, які вираховуються з прожиткового мінімуму, треба 150 мільярдів гривень. І вже з цього поставлена була задача відповідна по зростанню економіки, наскільки економіка має піднятися. Далі ми вже до іншого етапу переходимо, і цей інший етап, надіюсь, буде зовсім скоро. І нам буде представлено на розгляд, так само і комітет Верховної Ради теж представлять свої напрацювання по реформам, великим реформам глобальним, які нам дадуть можливість запустити економіку. Це і, ну, приватизація, про яку ми вже частково проголосували, дозволили в певне зростання. Але можна наголосити на тому, що реформи уже в сфері освіти, ну, зокрема, нова українська школа, і в сфері медицини, гроші за пацієнтом, вони продовжуються, ще напрацьовані попереднім урядом Гройсмана. Їх треба продовжити, їх треба удосконалити і закінчити. Тому що є хороші ідеї, так? Гроші ходять за пацієнтом, гроші ходять за учнем, за студентом. Але потім тобто фінансуємо людей, не фінансуємо стіни. Так, але потім вже йдуть інші моменти, які, зрештою, призвели, наприклад, до того, що медична реформа була неякісно вчилена за останні роки. І навпаки, відбулося тільки погіршення справ, особливо в селах. Ну, а стосовно подальших реформ, зокрема економічних, цього тижня було ухвалено закон про концесії, приватно-державне партнерство. І за рахунок залучення іноземних інвестицій, амбітні плани розбудувати українську власну вітчизняну інфраструктуру. Давайте послухаємо, що з цього приводу наголосила Роксолана Підласа, співавтор відповідного законопроекту. Слухаємо. Ми також передбачили можливість проведення концесійного конкурсу на відкритому аукціоні в системі ProZorro. Для концесії буде розроблений окремий новий алгоритм, який буде оцінювати всі параметри. Наскільки важливим така форма співпраці і інвесторів, і держави може бути ефективною? Прошу. Україні треба шукати можливість залучати інвестиції в Україну. Але, на жаль, деякі речі, які відбуваються останніми тижнями, вони ставлять на паузу цю ситуацію. Навіть сьогодні прем'єр-міністр, коли доповідав свою програму, сказав про цей турборежим, що це не найкращий варіант, тому що якщо ми говоримо про серйозні зміни, про серйозні реформи, наскоком тут не пройде.
Достатньо сказати, от буквально тільки що голосували законопроект 1049. Про от як ілюстрація того, що цей турборежим приводить до моментів неуважності, а деколи і до корупційних. Сьогодні в законопроєкті 1049 ми проголосували це про рахунки для там, куди йдуть податки, ЄСВ і так далі, і платежі. І туди представник «Слуги народу» вклали правку, яка того не має жодного відношення, лобійську правку тютюнових кампаній. І про це сьогодні Ніна Южаніна говорила. Це в попередньому ми таке зупиняли. Це вважається корупційна лобійська правка. І всі під гасло, от конкретний випадок, ось вам результат турборежиму. Тому такі речі треба, тому ми наголошуємо, що законопроекти треба їх дуже чітко вичитувати, щоб не було таких лобійських речей в законопроєкті. Пане Дмитре, ви представник у нас влади, що ви думаєте з приводу турборежиму? Минулого тижня в інтерв'ю Руслана Стефанчука, першого заступника голови Верховної Ради, він наголосив на тому, що ще буде ухвалено декілька законопроєктів важливих, зокрема, що стосується незаконного збагачення і законопроєкт, що стосується викривачів корупції, а потім турборежим завершиться. У вас є інформація з цього приводу? Ми так і планували з самого початку. В нас було підготовлено... Тобто ми ухвалюємо певну кількість необхідних законопроєктів? Ми ухвалюємо ту кількість законопроєктів, не від кількості, а від того, які законопроєкти були напрацьовані командою нашою. Це навіть ще під час виборів і навіть до старту виборів команда вже працювала. Угу. Працювала над законопроєктами. Насправді вони всі фрагментарні. Так? Це не великі реформи, це ті моменти, які ми могли змінити в даній ситуації, зважаючи на дане законодавство. Ці напрацювання були, зроблені законопроекти, їх дуже довго готували з експертним середовищем. Це був дуже довгий відповідальний процес. Потім, відповідно, ми намагаємося якомога швидше їх проголосувати, прийняти для того, щоб запустити можливість дати проведення вже серйозних реформ. Угу. І звісно, що серйозні реформи, які вимагають зміни до багатьох статей законодавства, до окремі кодекси, законопроекти, які будуть розглядатися, я думаю, дуже довгий час, звісно, турборежиму вже не буде. Ну, от, власне, серйозні реформи мають бути якісними, да? І, власне, ви погоджуєтеся із прем'єром Гончаруком, який сказав, що турборежим не завжди призводить до якості. Да, я якраз я хотів сказати, що про стишення темпів, да, про пригальмування, якраз сказав прем'єр, перед цим сказав голова Верховної Ради, чому? Ну, давайте так, я не хочу, скажімо, дуже критично відноситись до того, як ми стартанули. Можливо, це було випробування, знаєте, таких фізичних там можливостей, розумових, значить, всіх. Ми можемо працювати і 12 годин, але що сказав... Я так, ремарочка невелика, дивіться, глава фракції «Слуга народу» Арахамія порівняв Гончарука з Бальцировичем, пам'ятаєте, великим реформатором? Так, це, ще раз кажу, ми вітаємо, скажімо, бажання якомога швидше провести якісь зміни, якісні, позитивні, ніхто ж не заперечує. Але чому сьогодні сказав прем'єр, що треба пригальмувати? Ми не встигаємо якісно підготувати законопроєкт. Річ у тім, що от я переконався по нашому комітету з правової політики і правоохоронних органів. Подивіться, ми можемо працювати 10-12 годин, підготувати за день там 3-4 законопроєкти, але їх якісно опрацювати всі моменти, тому що це величезний блок законодавства, величезні законодавчі акти, які потрібно детально проходити. Тому якість на першому місці. І це визнає, ще раз кажу, і прем'єр-міністр. Тому ми погоджуємося всі. Треба переходити в думливий, спокійний режим, глибоко працювати над законопроектами. Тоді будуть на виході, будемо мати якісний продукт. Зрозуміло, пане Сергію, ваша позиція з цього приводу? Перше, те, що було прийнято за перший тиждень, повірте, Рада розглядала попереднього скликання там 4 місяці. А те, що було прийнято, це дійсно правильні закони, але деякі ремарки, за які я не голосував особисто і моя команда. Перше, зняття недоторканності наша команда голосувала. Зняття монополій з адвокатських, зміни до Конституції. Воно ще Конституція знаходиться. Ми голосували.
Те, що стосується мажоритарної системи. Ви мажоритарник? Мажоритарник. Те, що стосовно мажоритарної системи, я категорично проти, і Сухов, і Вільможний, і Лукашов, категорично проти того, щоб мажоритарну систему зруйнували. Мажоритарна система є у всьому розвинутому світі. Якщо ми йдемо до Європи, якщо ми дивимося на Великобританію, на Америку, навіть на всі страни, які сьогодні підтримують Україну, так дивіться повністю в коріння. Чому сьогодні переходити з мажоритарної системи, переходити на партійну, я скажу. Тому що так легше керувати. Так лише знайти дурнів. А людям знайти мажоритарника і постукатися в двері, якщо ну, Володимир Жеверішенков живе в себе там в квартирі, до нього стукається і скажуть, Володимире, а ви не проголосували, чому? А чому ви не прийшли до нас, не здали звіт? А чому ви сьогодні не прийшли, коли був збір у дворі людей? А чого запросили сьогодні виборці? До кого люди будуть стукатися, коли є сьогодні море, купа проблем. Така молода держава, яку гвалтують з усіх боків, розкрадають, грабують ці 28 років. Я хотів би, щоб були мажоритарники, які дивляться людям в очі, дають відповідальне слово, а не обіцянки, і дотримуються їх. Сьогодні мажоритарників 131 людина в монобільшості. Це навіть 60% від цієї монобільшості. Скажіть, будь ласка, чому вони сьогодні мовчать? Чому сьогодні ці люди, мажоритарники, тиснуть на кнопки за те, щоб зруйнувати цю систему? Ми потім будемо до неї повертатися. Ну, наприклад, я голосував сьогодні за закон 1009, так? Ви називаєте, щоб глядачі розуміли, які зміни до кримінального процесуального кодексу, там прослушка, пронюшка і так далі. Якщо людині немає чого приховувати, то він і голосує. Якщо є що приховувати, то вони сьогодні стали на дибки і за недоторканність не голосували, і за зміни до кримінально-процесуального кодексу. Тобто ви наголошуєте на тому, що сьогодні скасували правку Лозового, да, яку не вдалося минулий пленарний тиждень скасувати, головне, і дозволили ДБР і НАБУ прослуховувати народних депутатів. Так, про це І третє головне. Правильно мої колеги говорять, що треба підходити до всіх законопроєктів виважено, з холодною головою, перечитуючи всі документи, бо кожен може працювати в своєму напрямку. І за що він голосує навіть? А може він голосує за відрубання голови? А може він голосує за продаж своєї матері? А може він голосує за те, щоб сьогодні продати землю, яку нам дав Господь в нашу державу? І не, ніхто не має права цього зробити, бо в Конституції чітко прописано. В 13-14 статті земля виключно належить українському народу. І ніхто не має права зазирати навіть на неї. А якщо ВВП 40% хоче збільшити за 5 років, то все всього-навсього по продажу землі 3-8% ВВП поповнюється, то не треба сьогодні свої ратиці сувати туди, куди не сували наші пращури. Я вас зрозуміла, рухаємося далі, оскільки багато питань, які хочеться встигнути обговорити під час нашого годинного ефіру. Виважено підійшли і добре попрацювали закон про столицю, розділення повноважень та розмежування посади Київського міського голови та голови Київської міської державної адміністрації. Слухаємо, що з цього приводу наголосив автор відповідного документу Олександр Ткач. Мене часто запитують кияни, коли в місті нарешті стане жити затишно, коли з'явиться гаряча вода, коли по дорогах можна буде проїхати не тільки на тракторі, коли буде місця для паркування, коли буде елементарна безпека в місті, дитячі садочки, медичні нормальні заклади. Цей закон дає таку можливість. А ще цей закон дає можливість створення Київського магістрату і відновлення райрад у Києві як представницьких органів. Пане Дмитре, ваш коментар з цього приводу. Відновлюємо справжнє місцеве самоврядування в Києві. В 2010 році, як ви знаєте, було забрано в плані того, що райради їх скасували. Фактично, у нас райони Києва, ну, деякі з них більше, ніж деякі області в Україні. І вони не представлені, не мають свого органу і не можуть вирішувати проблеми, які є в районах. Натомість є одна особа, яка сконцентрувала в своїх руках весь об'єм влади, і мер міста, і голова адміністрації. Виходить, що це абсурдна ситуація, коли той, хто має виконувати роботи, змінювати місто на краще, і той, хто має контролювати те, як виконуються роботи, це одна особа.
Ця ситуація не є здоровою, тому ми відновлюємо нормальне місцеве самоврядування, розділяємо ці повноваження, створюємо райради, де зможуть депутати вирішувати проблеми нагальні, які є в районі. А ще автор відповідного закону говорить про те, що цей закон робить посаду мера сильнішою, оскільки повертаємо повноваження, які були раніше передані голові КМДА. Пане Миколу, ваш коментар. Коли говорять про те, що робиться це ради місцевого самоврядування, ну давайте говорити тоді відверто. А чому в інших містах, де були райради, наприклад, зі Львова? Якщо вже турбуєтесь про місцеве самоврядування, прийміть тоді закон про всі. Бо так виходить, що про це говорить, що це робиться для того, щоб мати можливість змістити, там, переобрати, користуючись високим рейтингом своєї партії, свого представника. Ну, всі про це говорять. Знову ж таки, якщо ми говоримо про місцеве самоврядування, там, давайте говорити, що там були ще інший законопроект, де ми говорили, що виконавчу владу очолює не представник президента, а очолюють ті люди, які обрані киянами і які створюють виконавчий комітет. Це був законопроект, який представляла Європейська Солідарність. Зараз прийняли законопроект авторства «Слуги народу», там Ткаченко, там цілий авторський колектив. Ми не вважаємо, що це буде підсилення. Можливо, помиляємося. Де більше помилилися, але я вважаю, що владу в Києві повинні обирати кияни. І якщо ми говоримо про децентралізацію, тут не повинно бути посилення президентської вертикалі. А навпаки, віддайте все, щоб кияни вирішували. Тому що дуже часто на тому спекулюють на цих питаннях. Пане Сергію, ваша позиція з цього приводу, ви голосували за документ? Ні, не голосував. Ви знаєте, мій біль – це місто Сєвєродонецьк Луганської області, обласне місто, де взагалі мера 4 роки немає. 3 роки я з трибуни говорив, взивав до Верховної Ради, щоб розігнали і депутатів, і перезавантаження влади зробили, але влада гралася у політику. Скажу, що Олександр Ткаченко був прав в тому, що немає гарячої води, немає там доріг, де немає інфраструктури і так далі. Але чи стосується це сьогодні політично того, що люди обирали мера міста, і саме люди повинні вирішити, чи потрібен мер очолювати таку велику кількість районів, як колега говорить, і так далі. Люди ж голосували. Люди очікували, ну де їду, там дорогу ремонтують. Наприклад, об'їзну дорогу. Наприклад, там Володимирську ремонтували. Наприклад, ну от куди б не поїхав, все щось ремонтується, щось робиться. Може не так, як хотілося б. На мосту на тому стекляному я не був жодного разу. Хотілося б, щоб таку паркові місця появилися. Але повинні все ж таки вирішити люди. Щоб не було помилки, тепер політично, щоб не було помилки, як було у попередників ще 2006 року, якщо не помиляюся, коли почали гратися з Черновецьким, знімати його, знову переобирати, і люди, кияни, в два рази більше віддали своїх голосів за Леоніда Черновецького. Тому в даній ситуації політика не до чого, а треба робити, контролювати кожну копійку, куди вона йде, давати можливість сьогодні висловлюватися громадським організаціям, які сьогодні є в місті. В кожному районі є по 10 місцевих депутатів. У нас скільки? 10 районів, правильно? А 120 депутатів по 12, 13, по 9 депутатів місцевих є. То люди, мешканці повинні через депутатів достукуватися до мера. А також в кожному районі є депутат Верховної Ради. І до Левченка колись я стукався, відразу відгукнувся, вирішили багато питань. Зрозуміло, пане Володимире, і ваша позиція з приводу того, чи вдасться знайти отой баланс ефективний повноважень між представницькими та виконавчими органами влади завдяки ухваленому рішенню? Ну, я переконаний, що вдасться. Чому? Ми, в принципі, рухаємося в напрямку завершення реформи децентралізації і пошук отакої найбільш оптимальної форми управління самоврядування, це є завдання надзвичайно важливе. Єдине, я погоджуюсь з колегами, дещо, ну, скажімо, політично таки виглядає саме зараз швидко закон про столицю. І ми розуміємо, що мова йде саме про пришвидшення проведення можливих
місцевих виборів в Києві, хоча це надзвичайно складно буде з точки зору законодавства зробити. Але, скажімо, сам пошук такої оптимальної моделі, він правильний. Ми будемо це обговорювати. Єдине, я хотів би, щоб, знову ж таки, погодитися з колегою, це не має бути винятком. Держава в державі не має бути. Київ, при всій моїй повазі до, як виняток, як центр духовних, там, культурних якихось цінностей і так далі, все рівно це має бути загальнодержавна модель управлінська. І ми на рівні обласних міст довго дискутуємо, повинні бути районні ради чи ні. Тобто це має бути як загальнодержавна така модель, яка буде найбільш оптимальна, в тому числі для столиці, для Києва. Я переконаний, що ми її знайдемо і все буде нормально. Пришвидшити проведення виборів, наскільки я розумію, згідно закону було прописано навіть і дату 8 грудня, і сьогодні, якщо я не помиляюся. Це дійсно так, пане Дмитре? В законі прописана дата проведення виборів 8 грудня. Ну, принаймні, сьогодні Верховна Рада обрала новий склад ЦВК. І тут уже ми, скажімо, в принципі, можемо провести ці вибори, оскільки нове ЦВК уже не лише склало присягу, а навіть відбулося у них перше робоче засідання. З приводу ЦВК, я нагадаю, що ми знову обрали 17 осіб, 12 представників від провладної фракції, а саме від «Слуг народу». І нагадаю, що 2 представника від опозиційної платформи «За життя» і по одному представнику від опозиційних сил. Давайте послухаємо, що з цього приводу говорили народні депутати з парламентської трибуни, а потім перейдемо до обговорення вже в парламентській студії. Отже, слухаємо Гончарука і Качуру. Виборче право громадян – обиратися та бути обраними – це є основоположним, я наголошую, і про це завжди говорю, основоположним правом громадян України. А ви повинні це забезпечити. І я закликаю вас, не повторіть той шлях, який був в попередньому складі Центральної виборчої комісії. Ви повинні припинити ці ганебні випадки, які були раніше. На вас висока відповідальність. Фракція «Слуга народу» висунула в новий склад ЦВК декілька діючих членів ЦВК. Тобто, виходить, все вони робили правильно. Виходить, єдина, яка була мета – це взяти владу і в ЦВК, щоб і ЦВК в нашій державі була зеленого кольору. Пане Дмитре, я знову хочу розпочати з вас. Ну, власне, ви представник влади, маєте продовжувати. Це прекрасно, що в ЦВК потрапили деякі члени колишнього ЦВК. Це якраз говорить про те, що вибирали людей, які справді працюють, ефективні, оцінили тих членів ЦВК, які були раніше, вибрали найкращих, залишили їх в складі Центральної виборчої комісії. Це перший момент. Так. А другий, ну, як ви розумієте, по квотному принципу формувалась ЦВК. Я не скажу, що я підписуюсь під всіма її членами, які були обрані. Ну, сподіваємось на те, що буде орган справедливим. Все ж таки, незалежно від... Хочете сподіватися, що він, принаймні, буде виносити незалежні рішення? Незалежно від того, яка політична ситуація є, тому що ЦВК, знаєте, він більш такий стійкий орган має бути, ніж парламент. Обираємо їх на 7 років. Ну, сподіваюся на те, що якраз політика не буде відігравати ролі в їхній діяльності. Сподіваємося, що вони весь термін зможуть пропрацювати 7 років, пане Володимире. Знаєте, вже ніхто гарантій ніяких не дає. Да, на такий довгий термін. Ну, перше, безперечно, ми були дещо так, скажімо, здивовані, коли стало питання про заміну складу Центральної виборчої комісії. Чому? Ну, не було явних таких в їх роботі порушень, які б на рівні держави, скажімо, викликали якісь занепокоєння, якісь скандали. Да, були окремі моменти, коли окремі народні депутати на своїх округах судились, входили в, ну, в таке якесь протиріччя, але ЦВК якраз намагалось, мені здається, виходити з точки зору діючого законодавства, вирішувати ці ситуації. Тим не менше, ну, відбулось те, що відбулось. Стосовно складу нового Центральної виборчої комісії, ну, ми, власне, підтримали те, що той склад, який подав президент, ну, ми погодились з тим, що ми даємо надію на те, що вони будуть працювати професійно. Я, наприклад, знаю з числа тих, хто був в складі, Тацкама, скажімо, Ірина Єфремова і так далі, вони дуже професійні люди, і я їм бажаю тільки успіху, і ми їм теж будемо
всі допомагати. А ще ми знаємо народного депутата із попереднього 8-го скликання, вашого колегу Юрія Мірошніченка, який ж також став членом ЦВК. І у нас є, власне, його коментари з цього приводу. Давайте послухаємо. Перед нашою країною постали величні виклики. І той склад Центральної виборчої комісії, який запропонував парламенту президент, виходячи з тих пропозицій, які надходили від фракцій і груп українського парламенту, на моє переконання, і за професійними, і за організаційними, і за особистісними, і найголовніше, за ціннісними якостями, здатен дати на всі ці виклики достойну відповідь. Здати новий склад ЦВК, дати відповіді на сьогоднішні виклики. Ви погоджуєтесь? Я погоджуюся із колегою Володимиром Решенковим, що той склад Центральної виборчої комісії також був фаховим. І принципово жодна міжнародна організація, спостерігачі не виявили навіть проблем. Але і цей склад Центральної виборчої комісії, на мій погляд, також професійний. Але в тому складі не було опозиційного блоку «За життя». Навіть взагалі їх лишили права опозиційного блоку. Ну, принаймні, в цьому складі їх уже два представника. Не мали права в той момент, є опозиція. Якби Шахов не ставився до цієї опозиції, якби Арешонков не ставився до цієї опозиції, але вона є. І треба давати можливість сьогодні бути присутніми у всіх, давайте комітети відберемо від них, давайте заберемо підкомітети в них, давайте взагалі не будемо в зал парламенту пускати, якщо це опозиція, якщо у нас от сьогодні нас меншості, ми пройшли там вчетвером від Луганщини командою, давайте не будемо запускати команду Шахова, тому що вони говорять правду в очі. Ні. І третє, це головне, що монобільшість могла це зробити, вона мала на це право. Закони чи незаконні, ми можемо подавати до суду, можемо звертатися до фахівців, щоб приймали рішення. Я вважаю тільки так. Голос, наприклад, якщо не помиляюся, вони не дали своїх представників в ЦВК, от вони не схотіли. Домовилися, вже дали. Я вважаю, що всі представники парламентських фракцій і груп сьогодні є, представляють Центральну виборчу комісію, навіть і четвер. Я не сперечаюся з тим, наприклад, Юрій Фурман в Северодонецьку, від нашої команди, він практично перемагав. На 1000 голосів програв, але двійник за технологією відібрав 2000 голосів. Ми не стали сперечатися і не сказали, що ЦВК прийняло неправильне рішення. Але закон є закон, переобрали сьогодні всі. Члени моєї команди голосували за новий склад ЦВК, за кожну людину. Я вважаю, що вона буде фахово працювати не на користь монобільшості, а на користь українців. Фахово і нормально, щоб всі іноземні компанії, щоб всі іноземні наші партнери сказали, так, в нашій державі Україні є демократія. Пане Миколо, єдина там заминка була із представниками Європейської солідарності. Було два представника, і все-таки ви хотіли в кінцевому варіанті підтримати Олександра Черненка. Ми подали два варіанти, але наша оцінка того, що відбулося навколо ЦВК. Ми вважаємо, що це виключно політична доцільність була, що попередній склад ЦВК відправили у відставку, тому що жодних юридичних моментів не було. Всі міжнародні організації, які моніторили вибори, казали, що це вибори, які були і президентські, і парламентські, одні з, напевно, найкраще і найпрозоріші за всю історію незалежної України. Тому ми оцінюємо це виключно як політичну оцінку. Більше того, ми бачимо, більше як 30% нового складу – це ті самі члени ЦВК, які були до того. Чотири представника, так. Тому більшість вирішили взяти на себе відповідальність. 60% ЦВК залишилися своїх. Все. Вони мали, Тому, кажу, це політична доцільність. Ще одна річ. ЦВК обирається на 7 років. Тобто наступний склад Верховної Ради не буде мати ті групи, які обрані, не буде мати своїх представників. І ще хотів наголосити на одну річ. Був зроблений прецедент. Прецедент, коли політична доцільність перевищує будь-яку інший юридичний, інший момент. Тому що після цього моменту наступна Верховна Рада може знайти такі самі
причіпки, які були у зараз, і зробити перезавантаження у складу ЦВК. Це не треба. Є вихід. А, кажу, склад я чому має кажу, бути... це в даному випадку це зроблений прецедент. Ми вважаємо, обрали, який склад є сьогодні, гаразд. До речі, ми також голосували. Ахіндовський, який працював на 2 роки більше, почуйте, коли знову такі проблеми були в місті Сєвєродонецьку, скільки я звертався, це банда, яка Чупахін, який не змінював людину. Говоримо... Ну, повірте, послухайте, ровно секундочку. Коли ТВК, я обираюся депутатом місцевої ради, а ТВК Сєвєродонецька, я був першим номером в нашому краї, ми не просто лишаємо мандату, чому, просто. Чому було обрано? Чому, ми бачимо всі ігрища навколо формула Штайнмайєра, обіцянки теперішньої влади зробити вибори там, де зараз є, які зараз є, в тих регіонах, які зараз є окупованими. І тому, напевно, це може бути ще одна така завуальована причина для того, щоб треба було взяти, щоб теперішня ЦВК була ручною і контрольованою. Панове, а ще звучала сьогодні така пропозиція, що це останній склад ЦВК, який обирається за квотним принципом, що має бути напрацьований там законодавчий механізм, і, власне, новий склад ЦВК має бути абсолютно аполітичним і незаангажованим. Хоча наголошували на тому, що сьогоднішній новообраний склад ЦВК, він буде абсолютно незалежним і незаангажованим. Ну, ми надіємося на це. Ну, повірте, якщо квотний принцип... Пане Дмитре, прошу. Дай Боже, квотний принцип скасують, і справді буде повністю аполітичний ЦВК. Хочу просто прокоментувати, зараз така була думка, і тут навіть є спільна позиція про те, що 60% ЦВК, да, перезавантажує, щоб «Слуга народу» мала своїх людей. В ці 60% два представника «Опоблока», представник від «Голосу», представник від ЄС, ну, тобто представники всіх фракцій, які є в парламенті, де 60% своїх людей «Слуги народу». Залишили ефективних... 12, у вас 12 голосів, залишили, у вас 17. Залишили ефективних членів ЦВК, які працювали раніше, як ви говорите. Вже змінили кількість. 17. Не змінили. Кількість не змінили. Не змінили. Хоч обіцяли, що буде змінено, лишили ту саму кількість, хоча й критикували кількість, але кількість лишили ту саму. Вже проїхали. Наскільки я розумію, що змінено буде кількість до 15 осіб, як це було раніше, вже в новому виборчому кодексі. Так? Головне, так, дуже правильно. Щоб був правильно. Закон, який регулює такі стосунки, що ну, навіть сьогодні прийшла нова влада, знесли ЦВК. Друга влада прийде, знесе ЦВК. Тобто якісь такі говорить, певні запобіжники ну, мають бути роки, виставлені, може, так? 2 роки, може, 3 роки ЦВК працювати. А не працює, є скарги від народних депутатів, є скарги від мерів. Ну і ще раз хочу зазначити. А який може бути імунітет для ЦВК, наприклад, на прикладі ЦВК? Прийде там нова влада від і знову... Від Верховної Ради? Від Верховної Ради ніякої? Ні, ну сьогодні члени ЦВК, можуть звернутися до суду, чи суд прийме ці їх пропозиції, чи ні. Ну, це ж... ні при варіанті, коли ми і звільняємо, і призначаємо, це вже це, якби неможливо. Це рішення і повноваження Ради. Да, рішення. Ну, можливі, ще раз кажу, варіанти я, коли вже говорили, відійти від повністю від квотного, партійного принципу, обирати виключно, скажімо, на конкурсних засадах, як професіоналів, і гарантовано, щоб вони відпрацювали щоб вони могли забезпечити оцей виборчий цикл. Розумієте, коли мається на увазі президентські, парламентські, да, щоб хоча б оцей місцеві, да. І після цього тільки передбачити можливість там їх розпуску, да, заміни. Але тут важко сказати навіть, тому що дивіться, у нас була державна служба, де були запобіжники, які була захищена від політичних впливів. Ну, де обиралися. Так. Що зробили? Змінили закон, і тепер державна служба стає залежною від політиків. Тобто, ну, завжди політики мінялися, а державні службовці залишалися. Зараз тим законом, який робили, як називається, перезавантаження, як то, влади, так? Що відбулося? Фактично, державні службовці, вони тепер залежать від тих, кого обрали. Все. Тобто, вони... Ось вам і відповідь. Що тут ну, гарантії, все, гарантія тільки одна, тільки воля людей, які вибирають у тих, ну, у депутатів, які приймають закони і приймають рішення для всієї країни. І ще одна річ, тут важливо, щоб суспільство, напевно, зрозуміло, що не лише обрали депутатів і забули. Суспільство повинно також включатися і активно разом контролювати ті всі процеси, контролювати депутатів, що вони, як вони приймають, які рішення. Бо депутат це не є, просто його обрали, і він забув про виборців, робить ну, все, що вважає ну, за потрібне сам. От тут є також ця політична культура самого суспільства, довіра має бути людей. І суспільство має бути тим запобіжником від самодурства.
А ще стосовно народних депутатів, загалом політичних сил цього тижня, політичних партій цього тижня було скасовано фінансування власне для тих політичних сил, які не потрапили до парламенту. Як ви оцінюєте таку ініціативу? Адже експерти наголосили на тому, що ідея була не зовсім добра. Це політична помилка, цю практику фінансування політичних партій, які подолали 2%, да, набрали підтримки виборців, потрібно продовжувати. Пане Дмитре. Є час трохи повернутися до коментаря. Прошу. Бо прекрасний законопроект згадали чомусь негативно про держслужбовців. Це ж неадекватна практика, якщо ми говоримо там про кожен свій округ. Наприклад, дуже багато людей, держслужбовців, які працюють там 20-30 років, вони ще там, ну, як ви знаєте, ще такі заядлі марксисти-леніністи, да, і люди, які навіть там не розуміють, що таке комп'ютер, працюють, їх не можуть звільнити просто. Просто не можуть. Є корумповані чиновники, але довести не можуть, так, цю корупцію. Не можуть звільнити. Треба, щоб держава змінювалася. У нас все ж таки, знаєте, світ змінюється, і треба, щоб була можливість адекватно керувати на те, щоб розвивалася Україна. І наймати тих людей, які будуть справді фахівцями. Ну, ми спростили механізми звільнення і надання на роботу, щоб держава просто, ну, не стояла на місці і не було у нас такого застою. З приводу фінансування партії. Ще плюс до цього ми ж скоротили фінансування політичної партії. Для тих, які в парламенті вже є. Так, для тих, які в парламенті. Ну, щоб було зрозуміло, що це не в інтересах там якоїсь конкретної політичної сили, там, грубо кажучи, там сили влади, то фінансування «Слуги народу» відповідно скоротилося на більше ніж за 100 мільйонів гривень, замість 200 – 100 мільйонів. Скоротили фінансування. Тобто, і ці гроші більше можна буде зекономити в бюджеті, і ці кошти, да, зекономити в бюджеті, спрямувати на те, що справді важливо. Тому що зараз скажу, як вже в минулому журналіст розслідувач, ці кошти державного фінансування витрачалися настільки безглуздо. В основному політичні партії вкладали їх просто в рекламу, і оці кошти державного бюджету перекладалися в кишені олігархів, які мають центральні телеканали. Вони не витрачалися на розвиток. Я сподіваюся, що ми ще приймемо новий закон, де регламентуватимемо, на що саме можуть кошти витрачатися, щоб було цільове використання цих коштів на розвиток партії, на місцеві осередки, на аналітичні центри, створені при партіях, а не на рекламу, на білборди і рекламні ролики. Тобто, бачите, аргументи, які були розслідувані журналістами? Правильні, але колега ж сам говорить, що треба механізм зробити контролю над витрачанням коштів. Але це не означає, що треба припинити фінансування партії. Річ у тім, згадували олігархів. А як було до цього? Власне, для чого ми запроваджували фінансування політичних партій? Щоб їх не утримували олігархи кишеньково, а щоб був прозорий механізм. Да, з державного бюджету іноді шкода, якби витрачати гроші на партії, коли у нас така бідність і так далі. Але іншого шляху побудови по-справжньому демократичного, цивілізованого суспільства, де політичні партії будуть відігравати важливу роль, немає яких фінансувати. Але контроль має бути над тим, на що саме, як будуть витрачати ці кошти. Але мені здається, це було трохи помилково відсікти тих, хто, скажімо, на виборах, ну, от програв, не пройшов. Ще раз кажу, має бути політична культура. Тому потрібно думати над тим, як вдосконалити цей механізм. Угу. Пане Сергію. Знаєте, вам скільки років, вибачте? 26. 26. Моєму сину 25. Знаєте, ну, такий молодий батько. Значить, ви не народилися в Радянському Союзі, а я народився. І я був піонером, і октябрьонком. І я пишаюся тим, що я виховувався тими застарілими людьми, які вчилися дисципліни, вихованості і жили для держави. Карали тоді чиновників, ви правильно говорите, карали чиновників на 15 років, ну, практично відрубані руки. І не простого роботягу, шахтера, як мої були батьки, а саме чиновників. Хотілося б, щоб сьогодні так було, але в демократичній державі, щоб була автівка, показав, де ти її взяв, де ти заробив. А може за кордоном як айтішник, правильно, де сплачують 5-50 тисяч доларів за твої програми. Так от, занурилися в ту ситуацію. Сьогодні ваші батьки сплачують скільки грошей за електроенергію олігархам, за воду, за газ. А тоді сплачували 2 копійки за газ, за воду. Я пив воду з крану, бо сьогодні воду з-під крану не п'єте,
А п'єте з магазину. Воду в магазинах ми купуємо, а скоро будемо повітря покупати в магазинах. У вас така ностальгія з Радянського Союзу? Ні, не ностальгія. Ностальгія за тим, що я був щасливий. Щасливий. Дай Бог, щоб ваші батьки були живі, а моїх батьків вбили. Ті 28 років вбивали людей, всі підприємства, які закривали, а потім батьки їхали гастарбайтерами куди, залишали нас при бабусях та дідусях. Дай Бог їм здоров'я, у кого є. Так от, те, що стосовно тепер до чиновників. Ну, я погоджуюся з вами, що треба мати механізм певний, яким чином звільнити чиновника. А чиновники, які не чисті на руку сьогодні, і молоді чиновники, які 10 крат беруть собі ще заробітну плату, правильно? Так. Це треба. І ще я пораджу вам, як монобільшості, бо сьогодні от скільки правок не подавали, наприклад, ну, з різних фракцій, вони не проходили, а монобільшості проходили. Хотілося б, щоб ви пильно і дивилися ті правки. Так от, я вам запропоную, подарую вам законопроект, який поверне норму контролю за місцевими органами і за депутатами місцевих рад. Знову до Луганської області, знову до обласного міста Сєвєродонецьк. 700 мільйонів гривень вкрадено за 4 роки, не смішно. 700 мільйонів гривень вкрадено у людей, люди сидять, мовчать, нічого не можуть зробити. А що вони зможуть зробити? 24 людини сидять, і мера звільняють. Вже вбили Сергія Самарського, я про це неодноразово говорив. Може, про генеральний прокурор Рябошапка зверне на це увагу. І розслідує 76 кримінальних проваджень, які сьогодні порушені з моїми позовами. Так от. І останнє, щодо фінансування партій. В Радянському Союзі була одна партія, правильно? Одна, як монобільшість, як ваша. Так от сьогодні мій батько був комуністом, почуйте, був комуністом, але заходив в закут і перехрещувався. Так от, почуйте, тоді вони платили в партійні взноси і не брали гроші з держави. Сьогодні людям їсти нема чого. Нема. Якщо ви не довіряєте вам як мажоритарнику, люди вам довірять і в партії. Я тому і кажу, треба залишати мажоритарну систему і не потрібно бути сьогодні, витрачати мільярди коштів на білборди, на телебачення, на якісь листівки, на газети і так далі. Навіщо сьогодні витрачати ці мільярди, коли можна просто людям дати можливість жити нормально в нашій державі і чесно працювати? Тому в цій ситуації хочу звернути увагу, що взагалі фінансування партій – це перш за все гріх, а по-друге, зверніть увагу на те, щоб сьогодні все ж таки не фінансували мільярдами гривень партійні структури. Куди ці гроші йдуть? А знову таки, це буде вже на ваших плечах. Тому що і монобільшість получає сьогодні гроші з державного бюджету, а не буває державних грошей. Пане Сергію, буває гроші тільки платників податків, як сказала Маргарита. Я вас не зрозуміла. Фінансування потрібно взагалі скасувати? Ні. Для політичних партій? Так, скасувати. Це ваша позиція? Це моя позиція. Для скасувати для політичних партій. Довіра людей. Тільки довіра людей повинна бути. Зрозуміло, пане Миколо. Коли приймали закон про фінансування партій, приймалося це з метою, щоб відірвати політичні партії від цих олігархічних впливів. Тому що, вибори – це затратна річ. Так, всі про це знають. Звичайно, ми зробили таке не тільки, щоб для парламентських, коли було, але для того, щоб тримати інших. Прийняли рішення, скасували, гаразд. Але ще одна річ. Я думаю, що от наші колеги, які вже там другу каденцію і більше, розуміють. Шановні колеги, ваша партія зараз стикнеться з тим, чим ми ще не стикалися. Вам доведеться відкрити перед державою всю свою структуру, тому що ви, отримуючи фінансування, будете звітуватися перед державою, будете проходити всі фінансові контролі, те, чого ви ще не проходили. От зараз ви це, коли отримуєте кошти платників податків найбільше, і до вас буде найбільша увага, і ви будете показувати, як це бути чесним, тому що переважно всім закидаються це. І я сподіваюся, у вас буде все гаразд, буде все прозоро, і покажете, на що йдуть кошти у вашій партії. Маєте стати зразком для інших політичних сил, пане Дмитре. Але, по-перше, звідти в НЗК вже відправлені партійні по фінансуванню. Держфінансування вже трохи інша історія, але все одно, да, все одно, звісно, розумієте, ми також ще, це ж в принципі, був законопроект про НЗК, перезавантажити, щоб був якраз контроль
нормальний надто. Але повірте, всі, ми всі заповнюємо декларації, ми всі проходимо і перевірки, повірте. НАЗК працювало, і сподіваюся, і будь не в ручному режимі, як зараз, бо там зробили одноосібне керівництво керівника НАЗК, як зараз прийнято. Сподіваюся, що буде колегіальний орган в інтересах України. Вже на все береться гроші, ще на партії даються гроші. Тому, щоб ще раз хочу сказати, щоб була довіра людей до всіх, то треба сьогодні людям відкритися, розкритися і не брати гроші з державного бюджету. Як Радянському Союзі. Панове, а загалом сьогодні Всесвітній день посмішки, отож посміхайтеся частіше, радійте кожному дню. Вам дякую за розмову, дякую, що ви були з нами, ми з вами зустрінемося вже за 2 тижні. Доброго вечора.